Гарфілд. Думав, ти спиш. Я спав, а мій живіт – ні. Леді та джентльмени, Гарфілд та його друзі. Друзі завжди, Допоможуть почати. Якщо робити, можуть навчати. друзі завжди. Підбадьорять тебе. Суми нудьга з ними швидко мине. Друзі піднімуть, якщо ти впадеш. Натхнення дадуть, якщо сам не знайдеш. Коли вперед ти не можеш, друг завжди допоможе. Друзі завжди поруч з тобою. Коли пірнаєш ти з головою. Коли в плече поплакати хочеш. Друг дасть пораду охоче. Друзі поруч, коли потрібні. І навіть коли ні. Для прогулянки в лісі чи пікніку на стрісі. Друзі поруч. Друзі поруч. І друзі переживають за тебе. Гарфілд та його друзі. Не намагайтеся повторити це вдома. Ми професіонали. Ведмідь. Гарфілде, повернися. Ні, я не поїду. Гарфілде, ми їдемо в похід. Лише божевільним сподобається тиждень на природі. Він завжди розуміє натяки. Збирай речі та пам'ятай. Взяти треба лише найнеобхідніше. Найнеобхідніше, так. CD-плеєр, холодильник, мікрохвильовка, відеомагнітофон. Добре. Ти все взяв? Майже. Не знаєш, де взяти 300 кілометрів подовжувача? Я сказав лише найнеобхідніше. Ти розумієш, що це означає? Твоя правда. Мені можуть знадобитися мішки для сміття. Навіщо? Навіщо я беру його з собою? Навіщо? І не забудьте, сьогодні в місті цирк братів Дуда. Ходімо в цирк. Це краще, ніж похід. А тепер зустрічайте клоуна Бінкі і його ведмедя. Твоя правда. Ходімо в похід. Кемпінг за кілька кілометрів звідси. Це було непросто, та я нарешті встановив намет. Як справи, Гарфілде? Маленький, стійкий надувний намет. Не їдьте з дому без дому. Це обладнання для загартованих? Знаєш, Оді, похід не так уже і погано. Є можливість ближче побачити природу. Он білка, он кріль, а он качка. Епізодична роль. Ми тут уже 20 хвилин. Давайте їсти. Можливо, після вечері я заспіваю пісню. Хочеш хот-дог, Гарфілде? Готуйте 35 хвилин за температури 350 градусів. Треба писати спеціальні інструкції для польових умов. Може з'їсти так? Не варто їсти морозиво зі смаком картопляного пюре. Ось, Оді, їж. Заспокойся, хлопче. Це просто вітер, чи білки, чи ще щось. Нема чого боятися. Не слухай його. Тут багато всього страшного. Тут у лісі водяться пуми, які люблять їсти туристів.
А ще тут є змії, вовки, монстри і маленькі дівчата у формі, які змушують тебе купувати печиво та інші страшні речі. Сліди. Чиї вони? Останньої дівчини Джона? Когось покритого шерстю? Останньої зимової дівчини Джона? Ведмідь. Ведмідь. Це сліди ведмедя. Тут ходить ведмідь, Оді. Ходімо. Оді, ти дурний, не йди туди. Там можуть бути пуми. Не хвилюйся, Оді, я йду. Не знаю навіщо, та я йду. Оді, схоже на останки Бінкі. Ведмідь схопив Бінкі. Це жахливо. Майже жахливо. Але де ведмідь? Хлопці, я заспіваю вам пісню. Допоможіть! Я не настільки погано співаю. Ми у пастці, наче щури. Кажи за себе. Все, нам кінець. Чому на ньому цирковий нашийник? Бо це ведмідь Бінкі. Зіграй щось. Заспівати? Гаразд. Я думаю. Один маленький ручний ведмідь далеко від дому зустрів привітного туриста на шляху до Рима і сказав турист ручному ведмедю: ходімо зі мною, поїмо макарони в старому Неаполі. Співай. Два маленькі ручні ведмеді далеко від дому зустріли привітного туриста на шляху до Рима. Ведмедю, чому ти втік? Хороший ведмідь. Ми разом виступали, пам'ятаєш? З партнерами завжди так. Співай, інакше ми станемо вечерею. Три маленькі ручні ведмедики далеко від дому зустріли привітного туриста на шляху до Рима і сказав турист ручним ведмедям: ходімо зі мною, поїмо макарони у старому Неаполі. 307 маленьких ручних ведмедиків далеко від дому. 307 маленьких ручних ведмедиків далеко від дому зустріли привітного туриста на шляху до Рима. І сказав турист ручним ведмедям: коли це закінчиться? Коли прийде дресирувальник і забере його. І коли це буде? Він у відпустці до наступного тижня. Знаєте, що найсумніше? Це вшосте Джон узяв мене в похід. І це найвеселіше, що з нами сталося. Ферма Орсона. Нема чого боятися. Півню нудно. Що робити? Що робити? Що робити? Подивимося. Можна почитати книгу та розвинути мозок. Можна поприбирати чи покепкувати з Вейда і змусити його верещати і втекти за сарай. Який складний вибір. Ви б учинили так само. Визнайте це. Вейде, величезні омари прибульці закидують нас топленим маслом. Це дуже страшно. Допоможіть! Допоможіть! Величезні омари прибульці! Небезпека! Рятуйте! Сьогодні це в 14-те.
Рятуйте! СОС! Допоможіть! Небезпека! Паніка! Страшна паніка! Орсоне, допоможи! Катастрофа! Рятуйте! Що сталося цієї години, Вейде? 6:28. Вибач на хвилинку, Бо. 6:28, 6:28. Ось. Живі радіоактивні прибульці з Сатурна захоплюють томатний суп. Ні, це 6:29. Пробач. Величезні омари прибульці. Вейде. Вейде, ти хвилюєшся через такі дурниці? Ні. Перець в оливах витріщається на тебе. Це можливо. Все населення Парагваю говорить про тебе за твоєю спиною. Можливо. Степлери стежать за паперами, щоб захопити світ. Ти можеш довести, що ні? Вийде досить уже. Пробач, Орсоне, я всього боюся. Я боюся бути боягузом. Я боюся боятися. Я хвилююся, що забагато хвилююся. Боюся. Страх – друге ім'я Вейда. Камені, квіти, трав'яні чаї. Все становить для мене загрозу. Вода, хмари, дерево і небо. Так забув, я боюся літати. Я боюся того, що видає дивні звуки. Я боюся жука, який повзе по землі. Я хвилююся через речі, яких не бачу. А коли я їх бачу, то боюся. День і ніч також мене лякають. Я боюся навіть себе і тебе. Я боюся всього. Вимкніть музику. Що я роблю? Я боюся навіть співати. Вийде, я пошукаю щось таке, чого навіть ти не боїшся. Все страшно. Має бути щось, що не лякає Вейда. Сумніваюся. Так, це не качка, а курча. Пробачте за таке порівняння. Пробачаємо. Подивімося правді у вічі. Це не просто. Ми ще знайдемо. Ходімо. Поглянь на цю квітку, Вейде. Бачиш, нічого страшного. Але на ній бджола. Пошукаємо ще. Вейде, ось камінь. Що в ньому страшного? Подивимося. Боляче. Я шукатиму далі. Ця кістка підійде. Вейд не буде. Жах. Боляче. Качко, що страшного у цій кістці? Кістці. Гадаю, немає нічого страшного. Перепрошую. Нас дивляться діти. Хвилинку, будь ласка. Боляче. Ясно. Тепер він боїться кісток. Вейде, я здаюся. Ти боїшся всього. Дивно, що ти не боїшся повітря. Повітря? Так, воно забруднене. Краще не дихати. У світі немає нічого, що не лякає цю качку. Зосередься, порося. Я покажу, що не лякає качку. Перо. Це ж моє власне перо. І я його не боюся. У тебе вийшло, Бо. Ти знайшов те, чого Вейд не боїться. Дрібниці. Піду закінчу пересувати піаніно. Я тобі допоможу. Якщо є одна річ, якої я не боюся, можуть бути інші. Моє життя змінилося. Прощавайте страхи. Я піду у великий світ і буду сміливим. Я буду героєм.
Агов! Так, мені нема чого боятись. Пір'я, це було пір'я. Твоя правда, Вейде, це було пір'я. І камінь страшний, і кістка, і квітка, і пір'я. Ця качка ніколи не зміниться. Може і ні, але на фермі є хоча б хтось сміливий. Так, у нас є Орсон. Він найсміливіший. Ви про цю сміливу свиню? Орсоне, що ти там робиш? Чого ти боїшся? 7:46. Велетенські літаючі підводні човни бомбардують нас салямі. Ні, це 6:47. Напад легіону божевільних тварин, що вдають інших тварин. Ні, це 4:67. Бути суддею у дуже товстої людини. Базікало. Нудне шоу. Подивимося, що ще йде. Так, шоу Бінкі, назви рибку, тренування Ріка Делтойда. Це правда. Хороше шоу. Де пульт? А де телевізор? Так краще. Хочеш, я ближче підсуну кухню, щоб тобі не довелося туди-сюди ходити? А це можливо? Гарфілде, це востаннє. А тепер найбільш балакуче шоу і його ведучий Джо Палавер. Коти. Яка з них користь? Жодної. Ми хотіли запросити когось на шоу, щоб захистити котів, але не знайшли. Цікаво, хто б погодився захистити котів? Хвилинку, завжди. Джо Палавер найбільший грубий і огидний ведучий у світі. Я не піду на його шоу. Зрозуміло? Прекрасно зрозуміло. Наш наступний гість – любитель котів Джон Арбакл. Давай, Джоне, покажи йому. Ваш кіт вміє робити якісь фокуси, Арбакле? Ні. Він робить щось корисне. Ні. А він взагалі щось робить? Не зовсім. Джон не попереджав, що казатиме правду. Тоді навіщо вам кіт? Відповідайте. Ви не можете відповісти. Джону потрібна допомога. Ваш кіт милий? Ну, ні. Отак, друзі. Ми довели, що коти нікому не потрібні. Що нам із ним робити? Викинути його! Гарфілде, я знаю, що ти відчуваєш, і я прийняв рішення. Я знав, що можна на тебе розраховувати. Я піду додому і все забуду. Я знав, що можу розраховувати, що ти так зробиш. Має бути спосіб змусити цього клоуна змінити своє ставлення до котів. Сідайте, ми підправимо ваш грим, містере Палавер. Обережно із дзеркалом. Якщо ви його розіб'єте, 7 років не буде щастити. А мені сьогодні вести ще одне шоу. Він забобонний. Гаразд, я знаю, що робити. Гарфілд – майстер маскування. Я повернуся до наступного шоу. Піду додому пообідаю.
Чорний кіт перейшов дорогу. Поганий знак. Треба це якось відмінити. Коли починаєш панікувати і стаєш розсіяним, всяке трапляється. Можна і підслизнутися. Мені не щастить. Потрібно повернути вдачу. Так не можна. Мені треба вести шоу. Ось моя щаслива кроляча лапа. Кролям не надто пощастило, так? Чорний кіт. Він мене переслідує через те, що я сказав на шоу. Але він мене не дістане. Я сховаюся в апаратній. Тут він мене не знайде. Посміхайтеся, ми в ефірі. Ні. Ні, відчепися від мене. Так, знаю, це гидко. Це моя робота. А тепер найбільший балакун Джо Палавер. Заберіть від мене цього кота. Пробачте. Усе погане, що я казав про котів, я беру назад. Коти хороші, коти милі. Я більше нічого поганого не скажу про котів. Нічого. Не знаю, як він це робить. Та в нього завжди виходить. Глядачі, ви розумієте, що я кажу? Ви згодні? Викиньте його! Ні! Ні, я ж вибачився. Допоможіть. Кіт, рятуйте! Я не хотів цього робити, але у всіх є обов'язки. Краще змити цю фарбу, якщо хтось іще вірить у нісенітниці про чорних котів і погану вдачу. Не хочу, щоб мене боялися. Чорний кіт, погано! Звісно, в усього є свої переваги.